На старті грибного каналу попередній заїзд екіпажів розпашних жіночих четвірок. Першою фінішну лінію двокілометрової дистанції переткнула команда дніпровських спортсменок. 17-річна Кристина Савченко розповідає, вони разом і навчаються, і тренуються. Ми взагалі в одному класі, всі вчетвером, скатуємося. От сіли іменно з дівчиною одною буквально неділю назад. А так у нас екіпаж скатан, уже четверку ми вже года два скатуємо, безрульною, розпашною. У командному екіпажі головне взаєморозуміння, каже подруга Кристини і колега по розпашній четвірці Марія. Веслування в її житті від самого дитинства, говорить дівчина. Це родинне захоплення, академічним веслуванням займалися її батьки та брат. Четверки, головне, щоб команда була всі в місті, і щоб кожен хотів побіди. Будемо старатися, будемо працювати, і я сподіваюся, що все вийде. Серед чоловіків попередні перегони у важкій боротьбі виграв збірний екіпаж. Один з веслувальників, 20-річний Іван Тищенко із Черкас, задоволений виступом команди, каже, сподівається на успіх у фіналі. Заїзд пройшов отлично, по ощущенням старались, тренувались. Боролись, так как этот заезд был за воду, основной заезд будет завтра и послезавтра, то есть завтра это будет финальная гонка, где будет разыгрываться первое шестое место, в данном случае первое третье. Судді молодіжного чемпіонату України кажуть, найцікавіше і вирішальне дійство відбудеться заключного дня турніру. Це буде гонка чемпіонів. Будуть становитися на старт тільки чемпіони в різних лодках. І по модельним результатам їх будуть відпускати по-разному часу. І хто перший буде на фініші, тобто відпускати. Одиночники перші стартують через 20 секунд, двойки і так далі. Це залежить від рекордних часів. І хто буде на фініші перший, тот самий сильний екіпаж серед чемпіонів в разных классах судов. И тогда мы будем определять, какой класс вести на чемпионат Европы, а какой, к сожалению, нет. Загалом молодіжний чемпіонат України зібрав 200 веслувальників з 12 міст України. Хто з них потрапить на чемпіонат Європи, вирішить гонка чемпіонів, говорять фахівці. Він відбудеться в середині вересня у німецькому Дуйсбурзі. В'ячеслав Куліш, Ярослав Прокоф'єв, Open News, телеканал «Відкритий».